у сьогоднішніх реаліях є сенс займатися вдома. Долучайте до цього своїх діточок. Першу вправу, яку ми сьогодні зробимо, це присід та стрибок. Ми підіймаємося на одну ногу, на іншу. Іграшка, стрибок. Далі. Униз, униз. Іграшка, стрибок. Ще. Іграшка, стрибок. І ще раз. Іграшка, стрибок. Дуже гарно. Усі ці іграшки ми будемо з ними качати прес. Підіймайся. Передаємо іграшку. Чотири. Верхній прес. Забираю. Один. Два. Три. Чотири. І ще разок. Два. Нам дається много ігруса. Два. Ай. Три. І ще одна. І тепер забираю. Один. Два. Три. І чотири. А зараз разом у планку. Стрибок. У планку, у планку, у планку. Дивись. У планку, у планку, у планку. Один. Два ставлений, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є! Ми гарно попрацювали. Ні.